Ну, ви знаєте, я не переконаний, що насправді сама онука президента рекомендувала Фокіна, вона, звичайно, це розповідала. Як було насправді, ми не знаємо. Очевидно, що шукали якусь людину, яка би представляла не українську позицію, а фокінську позицію, і знайшли таку людину. Чи зміниться підхід Офісу президента? В мене багато сумнівів є в цьому, тому що я не голосував за Володимира Зеленського саме з тієї причини, що я не вважав його готовим до цієї посади, так само, як і багатьох людей, які з ним співпрацюють. Тому для того, щоб змінився підхід, нам треба змінювати підхід кожного з нас. Знаєте, от я з вами зараз з Полтави спілкуюся, і я бачу, наскільки, коли зверху є така система, коли люди деморалізовані всіма цими справами вагнерівців, фокінами і всіма іншими, то в органах місцевого самоуправління, в управлінні взагалі на трошки нижчому рівні відбувається ще більший хаос. Тому що якщо можна їм на горі, то чому не можна тут внизу? От завтра в нас відбуватиметься засідання адміністративного суду о 10-й годині тут в Полтаві через те, що окружна територіальна комісія абсолютно свавільно і незаконно відмовилася реєструвати список Європейської солідарності до Кременчуцької міської ради, не маючи на це підстав. І от говорить Великий Львів, це дуже красива назва і дуже хороша передача, а Великий Львів – прекрасне місто. От зараз на крупному плані пана Кошулинського показували щойно. Ми з ним політичні опоненти, але я розумію, що це чесний і достойний політик, так само, як і більшість, хто там зібралися. А в таких містах, як Кременчук, наприклад, можуть отак сидіти люди, представники різних політичних сил і керуватися одним олігархом, який як ниточка їх розставляє в ці політичні сили, точно так само і комісія, яка голосує за реєстрацію тої чи іншої політичної сили. І ця вся система абсолютно корумпована, прогнила, і зробити там чесні і справедливі вибори, як це зараз відбувається у Львові, ну, в принципі, заважається вся велика адміністративна система. А доля України вирішується, безумовно, у Львові, як в центрі міста, в Києві, але так само і на Сході. Тому, звичайно, щодо кадрів, у мене великий песимізм не лише щодо Офісу президента, а загалом щодо цілої України зараз. Ми переживаємо дуже складні часи, які після цих місцевих виборів взагалі загрожують, я думаю, дуже великими небезпеками.